Ви не здивуєтесь, але на День Святого Валентина стрічкою Instagram заволоділо кохання. Сергій Бабкін разом із дружиною Сніжаною вирушив на День закоханих до Одеси. І святковий настрій в подружжя не зник навіть після того, як напередодні поїздки вони цілу ніч провели у лікарні з сином Артуром. Хлопчик на тренуванні зламав руку, йому знадобилася операція. На щастя, зараз все добре. Тож зі спокійною душею та піднесеним гумором Бабкіни вітають прихильників. Друзі, всіх з праздником. Свої ранкові привітання для шанувальників у День Святого Валентина залишив також Кіше. Всім, хто сьогодні святкує День Святого Валентина, мої вітання. А от гурт «Без обмежень» вирішив, що найкращим подарунком до 14 лютого стануть квитки на їхній концерт у Києві. Тож, довго не вагаючись, музиканти розіграли два запрошення на власне шоу. Концерт про тебе. Розіграш до Дня Святого Валентина влаштував і Володимир Дантес. Співак провів конкурс із позначкою 18+, та розіграв серед користувачів місячну підписку на сайт для дорослих. Своїм зірковим друзям артист подарував ексклюзивні пляшечки ігристого. Подарунком від Дантеса похизувалася в Інстаграмі, наприклад, продюсер музичного центру «Мазгі Інтертеймент» Ірина Горова. Спасибо тобі большое за такий подарунок, більш чи менш неплохой. І поки Ірина постила в стрічку оригінальний подарунок, її син Андрій Потапенко ламав голову, що ж дарувати мамі. Малий блогер записав привітання для підписників і, користуючись нагодою, попросив у них поради. Поздравляю вас. І я хочу купити щось Наташе і мамі. Напишіть от здесь, от що можна їм таке класне купити. Хто точно обходиться без зайвої допомоги, так це зірковий батько Андрія Потап. В історії – привітання та повітряні поцілунки. А у профілі – фото з коханою дружиною. Коротко та лаконічно. Happy Valentine's Day! Для монатіка свято наступило трішки раніше, ніж в інших. Дружина Ірина привітала коханого ще за декілька днів до 14 лютого. Співачка Тіна Кароль також заздалегідь почала відмічати День закоханих. У своїй сторіс артистка показала, як проводила святковий вечір. Квіти, привітальна листівка та вечеря у компанії друзів. І поки Тіна насолоджувалася дружньою зустріччю, Дан Балан, з яким їй приписують роман, наробив неабиякого галасу в мережі. А все через спільне фото артиста з танцівницею його балету. Проте не встигли фанати запідозрити Дана у стосунках з дівчиною, як з'ясувалося, що нібито справжньою обраницею музиканта є зовсім інша – 20-річна Анастасія. Сам Балан особистого життя не коментує, тож нехай для всіх воно і лишається загадкою. Є у нас підозра, що увесь наступний тиждень зірки засиплять нас світлинами подарунків, які вони отримали від своїх половинок на свято. Що ж, будемо стежити.